На черговому засіданні виконавчого комітету розглянули та затвердили рішення житлових питань міста та висновки опікунської ради з питань опіки та піклування над неповнолітніми недієздатними особами та особами, дієздатність яких обмежена. Підтримали проєкт рішення про висунення кандидатури Наталії Цапенко, яка народила та виховала 5 дітей, до присвоєння почесного звання України «Мати-героїня». По даному питанню вже нещодавно відбулася координаційна рада з питань сім'ї та гендерної рівності, де було ретельно вивчено всі документи громадянки Цапенко Наталії Миколаївни. Хочу сказати, що всі документи відповідають вимогам чинного законодавства, а саме закону України про державні нагороди та указу президента про почесні звання України. Тому прошу всіх вас підтримати рішення щодо висунення даної кандидатури на присвоєння її почесного звання «Мати-героїня». Голосуючи за заходи щодо підготовки до наступного опалювального сезону, проаналізували і як пройшов минулий. Опалювальний сезон в місті Сміла розпочався 1 листопада, відповідно до рішення виконавчого комітету від 12.10.22 року номер 396. Два підприємства розпочали опалювальний сезон без затримок, вчасно. Станом на перше число всі котельні були підключені до природного газу та почали подавати теплоносії. Опалювальний сезон в цілому пройшов в сталому режимі. По кожному підприємству окремо інформацію буде зачитувати по нашому комунальному підприємству. Ну, в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації та пошкодженням енергосистеми наше підприємство проходило опалювальний сезон в складному, скажімо так, стані, тому що постійні були відключення електроенергії, але підприємству вдалося без великих, скажімо так, втрат фінансових пройти опалювальний сезон. За весь період було 33 пориви на теплових мережах, що були спричинені нестабільним гідрологічним режимом роботи. Незважаючи на вищевкладені обставини, комунальне підприємство за власні кошти здійснило переоснащення котелі номер 16 шляхом заміни котлів. Перед початком опалювального сезону було підписано договір з «Нафтогаз Трейдинг» 11.10.22, що дало змогу отримувати газ. Так, по «Смілаенергопромтрансу» підприємство вчасно надало опалювальний сезон, але не виробили ту теплову енергію, яку вони планували на початку сезону. Це зв'язано з тим, що підприємства подавали теплоносії до своїх установ не з 1 числа, наприклад, або з 3, або з 5 листопада. Під час опалювального сезону у них на їхніх мережах було 19 аварійних ситуацій, з яких 10 на мережах підприємства та 9 на мережах споживачів. Це ОСББ, Шевченківська залізниця та ДЮСШ «Олімп», які всі вчасно та в повному обсязі усувались протягом 24 годин. Також Євгеній Авраменко окреслив, які борги залишаються у абонентів теплопостачального підприємства. «Смілокомунтеплоенерго» розпочало опалювальний сезон з дебіторської заборгованості 25 мільйонів 443 тисячі, в тому числі перша категорія – це населення 23 мільйона 734 тисячі, друга категорія – бюджет 1 мільйон 465 тисяч, третя категорія – юридичні особи 243 тисячі. В цілому по першій категорії населення ця заборгованість 3 мільйони 700 тисяч – це становить загальнобудинкові витрати. На кінець опалювального сезону загальна заборгованість 37 мільйонів 562 тисячі. По категорія перша населення 33 мільйони 442 тисячі, категорія друга бюджет 2 мільйони 168, третя категорія юридичної особи 1 мільйон 951 тисяча. За місця загального користування в цілому заборгованість 10 мільйонів 791 тисяча. Підприємство ведеться претензійна робота по самих великих неплатниках за теплову енергію. Всі судові накази передані до виконавчої служби. Кредиторська заборгованість станом на 08.05.23 року становить 66 мільйонів 300 тисяч. Це перед «Нафтогаз Трейдинг» у розмірі 31 мільйон 855 тисяч. За весь опалювальний сезон підприємство сплатило 43 мільйони 452 тисячі. І на сьогоднішній момент узгоджена різниця в тарифах 20 мільйонів 671 тисячі, яка буде спрямована на погашення заборгованості перед НАК «Нафтогаз Трейдинг». Інша заборгованість – це перед «Укртрансгазом» 3 мільйона 525 тисяч, це за лютий 2018 року. Перед «Черкасигаз» розподіл природного газу
Станом на кінець квітня заборгованість становить 30 мільйонів 841 тисяча. Це розбаланс 2018 року. Станом на 10.05 по підприємству відсутня заборгованість по заробітній платі та податках. Міський голова уточнив, на якому етапі знаходиться будівництво модульних котелен в районі радіоприладного заводу, що будуть працювати замість застарілої проблемної 25-ї котельні. Зараз ми вже отримали технічні умови від обленерго. До кінця тижня нам обіцяють отримати видати технічні умови Черкаси газу. Отримаємо технічні умови, тому що проєктанти не можуть запроєктувати без технічних умов. Зараз працюють проєктанти над проєктом, відповідно експертиза. Відповідно тендера, ну начебто по календарному плану на сьогоднішній день ми повинні встигнути до початку опалювального сезону. Гроші у нас зарезервовані на ці дві модульні котельні. По землі вся робота проведена. Але будемо бачити, яка у нас буде ситуація в країні з казначейством, з фінансуванням. Взагалі, чи пройде в нас цей проєкт експертизу, щоб ми могли все змонтувати до початку. Насамкінець були розглянуті питання, які стосувались служби у справах дітей, що забезпечують соціальний захист та права неповнолітніх.